Шановні майстри, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги пліткорізи, які компанія D-Star почала постачати на ринок в Україну під торговою маркою Механік. Вони називаються Tracker 1200 і Tracker 850. Можливо, ця інформація, яка буде, вона не буде цінною не тільки для майстрів, а й для компанії D-Star, бо у неї є невеличкий ризик банкрутства. Дивіться, ось цей плиткоріз першим, який вони поставили на поставку з Китаю. Це плиткоріз Tracker 1200. Це повна копія Shijing 1352. Без всяких змін. Зміна тільки те, що додатково вони дають окуляри і застосовують ось такий різець, який має з одної сторони 22 мм на підшипнику, а з іншої сторони 10 мм. Цей пліткоріз, він розрахований, це копія, точна копія пліткорізу Ruby, який дуже давно випускається компанією Ruby. Які між ними відмінності? А практично ніяких. Такий самий механізм, такі самі до міліметра однакові шини, така сама підкладка, все те саме, тільки у тракера, у Шеджинга додались ось такі бокові упори з боковим ось таким направляючим для діагонального різу. А так вони повністю схожі. Тому пліткорізи Shijing заборонені в продажу в Європі. Взагалі, ось так ці пліткорізи, ви не знайдете їх в Європі. Тому що вони являються підробкою від Ruby. Тому застерігаю компанію D-Star, якщо Ruby знає про оці нюанси, я не знаю юридично, але може бути біда. Але D-Star не зупинився на цьому і поставив пліткоріз Tracker 850. Як на мене, даний пліткоріз, він значно краще, ніж 1200-й. Пояснюю чому. Жорсткість шин на 1200, вона маленька, вона не відповідає вимогам при різі товстого міцного керамограніту. Так, цей пліткоріз працює просто шикарно, якщо плитка не тяжка, якщо це кераміка, якщо це керамограніт не товстіше 8 мм. Якщо товстіше 8 мм, треба починати гратися з повертанням ручки вліво-вправо, благо тут є можливості, щоб забезпечити прямий різ, щоб не було дуги. Тому цей пліткоріз для простої плитки, але ресурс цього пліткоріза просто феноменально величезний. Плавність руху і ресурс просто неймовірний. І тому його майстри беруть, навіть не зважаючи на ці обставини, про які я сказав. До речі, пліткорізи китайські відрізняються від Ruby, що вони поставили ще сюди лазер. Ну, тут лазер чіткий, і він, в принципі, застосовується. Це не червоний лазер, який стоїть в шиджингах, там 3051, там 3052. Там лазером майстри навіть і не користуються. Так ось. Чому я рекомендую Shijing 1322 і його під брендом Tracker 850? Тому що тут довжина менше і практично ці шини не вигинаються. І на довжину 850 він не дає дуги. Тому це довговічний, якісний пліткоріз, в якому можна застосовувати різні по діаметру різці. А це також важливо для... тому що деяка плитка любить, щоб її різали 22 мм, деяка 8 мм, 6 мм, 10 і там 18, і це можна забезпечити. Тим більше китайці так скопіювали, що навіть різці однакові підходять, різці від Ruby підходять до Шиджингу. Дуже небезпечна компанія D-Star. Крім того, чим подобається цей пліткоріз майстрам? Є ось такий боковий упор, який забезпечує серійну різку плитки, якщо у вас є. Ви просто впираєте в одну поверхню, другу поверхню, воно нікуди не дівається, тільки перекладаєте і ріжете. Як на мене, шикарне рішення. До речі, китайці трошки спростили. Якщо раніше тут були довші болти,
то тепер коротші болти, вони закручені повністю. Раніше треба було закручувати знизу гаєчку, а тепер вони зробили без гаєчки, тому вона просто зверху одягається і тримається. Але в принципі вони правильно зробили, тому що майстри і до цього ніхто не закручував знизу гаєчки. До цих плиткорізів є інструкція. Інструкція, до речі, чомусь і російською мовою, і українською мовою. Я сподіваюся, що ви не будете постачати в Росію. Я не розумію, для кого тут російська мова, бо я вже забув, що це таке. Я взагалі не розумію російську мову. І якщо ви мені пишете, пишіть, будь ласка, українською, бо я ігнорую тих, хто пише мені російською. У нас війна йде. Так, комплект поставки. Комплект поставки дуже простий. Сам плиткоріз. Три бокові розширювачі, один боковий упор для діагоналі, окуляри, зарядний пристрій. Я так розумію, що тут був керосин, яке масло, воно вже кудись вивітрилось. Вона застосовується, заливають в цей бачок, і теоретично вона має подавати масло в зону різу, попадаючи на різець і його омиваючи. Але я не рекомендую це робити, і ті майстри, яких я знаю, це не роблять. Бо перше, воно забруднюється, цей різець. По-друге, масло попадає на плитку, і невідомо, чи залишаться сліди від цього масла, чи не залишиться, чи змінить воно колір, як воно буде на затірку впливати. Ну, не рекомендую. Краще вологою серветочкою протерти плитку, і це вам допоможе, щоб краще плитка ламалася. В комплекті є акумулятор на 1500 мА. Як на мене, пристойний плиткоріз за пристойні гроші. Тому, як не дивно, Шиджинхін зараз їх не випускають, не постачають сюди, тому що ціна у них нижча, ніж Шиджинга. Хоча, як на мене, це не то, що це те саме. Ну, ось такий невеличкий огляд. Я сподіваюся, він буде вам корисним. В принципі, звертайтесь до мене по любим питанням, по всім плиткорізам, які офіційно постачаються в Україні. Я спробую вам надати достовірну інформацію. Але це не головне. Якщо ти не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!